Вітаю всіх. Сьогодні з моїм кращим другом Марією ми вирішили зробити ще одну передачу із серії «Центральна Вісь». І от ми з'єдналися за допомогою сучасних засобів. Вітаю тебе, Марія. Вітаю, Анатолій, рада чути і завжди рада, щоб ми говорили людям. І розпочнемо ми сьогодні з відповіді на запитання наших глядачів, яких у нас тут є чималенько, проте виберемо самі такі. Але на початку нагадую вам підписатися на наш канал, хто досі цього ще не зробив, поставити вподобайку. І пише нам наша дописувачка Світлана Васильівна. Дякую за світло, яке несе у світ, сіймо добро, пожинаймо плоди. Я би хотіла запитати у Марії, куди йде наш дух після виходу з тіла? Дякую вам. Ну, взагалі-то хотілося б зразу сказати, що дух нікуди не йде, він залишається. А ви, мабуть, на увазі мали душу, Марія? Дякую. Дякую за гарне запитання, тому що це питання цікавить дуже багатьох людей. Це говорить про те, що собою являє людина при житті, як, ну, коли душа проходить досвід втілення. І, значить, тут від домінуючої чакри в тілі, тому що в кожної людини там життя, відповідно, її сприйняття відбувається. Людина живе відповідно свого сприйняття. От як вона сприймає світ, таким чином вона і розуміє його, і так вона і живе. І тут важливо усвідомити, що духовні чакри починаються вже за анахатою. Тобто є така чакра, якщо ви поцікавитеся в взагалі, ну, про чакри є дуже багато розповідей, що у людей сім чакр на землі, основних сім, там, ну, скажімо, їх набагато більше, і вузлів якби енергетичних багато. Але от подібно, якщо говорити по тій схемі, що сім, то значить, то маніпура — це перехідна чакра від матеріального світу до духовного. Тобто маніпура проявляє ваш матеріальний світ. І так само через неї людина переходить до духовного світу, говорячи на хлопський розум, і чомусь це ніхто не розуміє. Це якраз той Господь, про який всі говорять там. А ти скажи, що таке маніпура? Це яка чакра? Ну, нашими словами. Це сон, сонячне, біля сонячного світу. Зрозуміло. В районі сонячного сплетіння, такий великий район. Тобто вона потужна дуже, коли вона починає, тому що вона дуже важлива, насправді, ця чакра. Коли вона активується, тоді людина, по-перше, дуже в матеріальному плані може багато зробити. В матеріальному плані вона дієва. Ось. І дух виходить, душа, вірніше, людини, а з нею і дух відповідно. Ну, якби дух — це наше все. От. А от душа — це та частинка, так би мовити, яка входить в тіло під час втілення. От. І тут виходить, що коли тіло вже не може функціонувати, носити цю, відповідно, цю душу, тоді цю душу викидає, коли тіло вже настільки невідповідно до світла душі, цього сутності, не відповідає, тобто або дуже захворіло, ну, ми знаємо, це називають смерть тіла, так? Або захворіло, або якийсь нещасний випадок, ну, ось, тоді, значить, душа виходить. А душа виходить саме з тієї чакри, і котра, так би мовити, котра функціонує, ну, на даному етапі життя людини, котра домінуюча, так би мовити, в тілі людини. І тому тут важливо розуміти, що якщо людина розвиває себе, тоді, може, ти хочеш щось сказати, тому що це дуже така глобальна тема. Коли людина себе розвиває, вона сприймає світ. Там, може маніпурою сприймати, може нижніми чакрами сприймати. Це ті люди, які матеріально
бачать тільки світ матеріальний і не відчувають абсолютно ніякого зв'язку з духовним світом. От. І є, що з вишукхи виходять. Є, виходять з цього, і відповідно від тих чакр вони виходять у той світ, сутність виходить саме на рівень духовного світу, на рівень якої вона носила в тілі. І розуміє той світ так само, як вона носила його в тілі. Ну, зрозуміло. Ну, тут якби йдеться про то, колись там була така пісня Володимира Висоцького, що «Якщо туп, як дерево, родишся баобабом». Да? Ну, там мається на увазі, що кожному по потребностях, да, дається, якби, по тому, що він може зрозуміти. Тобто ми пам'ятаємо той фонтан, який намалював наш земляк просвітлений, сковорода, і зображений він на купюрі 500 гривень. Там зображено, що лється енергія, і вона лється кожен, скільки може взяти. Хтось може відро взяти, хтось маленьку чашечку, а хтось взагалі повз неї проходить і не бачить. Так? Тобто так от світ влаштований, що кожен може взяти те, що їм, ну, він може взяти. І навпаки, виходить він, ну, коли вже помирає фізичне тіло, оце, то він відходить якраз на той рівень, на якому він жив. І він іншого там зовсім не бачить, тому що... Якщо, наприклад, його, ну, ви знаєте, навіть коли рибку, да, взяти в акваріум, ви берете рибку, то якщо ви її берете, тримаєте там в одній воді, потім кидаєте одразу там в холодну чи в гарячу, то вона отримує шок і не може плавати, тому що її вона не звикла, щоб так вода швидко змінювала свою температуру. І того треба поставити, щоб вона нагрілася там якось там на однаковій температурі була з акваріум. І точно так і душа виходить точно в такі самі умови, в яких вона жила, щоб не було цього, ну, скажімо так, шоку, який вона не сприйме взагалі. І може взагалі застряти тут на довго і потім не втілюватися багато, навіть тисяч років, за того, що вона от потрапила не туди, куди очікувала. Так що оцей перехід взагалі такий, ну, на мій погляд, буде безболісний, хоча я не пам'ятаю зараз свої ці виходи, якби, ну, можна було б глянути, але, ну, так повинно бути влаштовано, бо це, ну, зовсім логічно. Взагалі тут духовність – це така логічна наука зовсім. Тут нічого нема нелогічного, так. Нічого нема такого надзвичайного, як говорив наш один колега, що є такі різні рівні знань. Просто те, що люди цього не знають, це не значить, що цього не буває. І тут слід доповнити те, що коли людина живе, починає розвиватися духовно при житті, тоді вона має шанс, кожна людина, навіть з найнижчого рівня, так би мовити, духовного, тобто найнижчого сприйняття, досягти, сприйняти, розширити своє сприйняття і вийти на вищий рівень. Тобто її сутність може набути досвіду духовного і таким чином потім вже після виходу може піднятися на досить високий рівень, тому що в кожній сутності дух, який єдиний з усім. Ну, це ми про це говоримо завжди, і це треба сприйняти. З позиції духу все єдине. Все єдине. І нема нічого поганого, нічого хорошого. Тобто все єдине і все. Тобто це єдине поле, в якому організовується там певна структура для пізнання. От. І це, от, ну, тобто життя, от, це матеріальне, це якраз є досвід цієї сутності, котра або розвивається і таким чином, ну, пізнає матеріальний світ, але пам'ятає, що вона все-таки духовна сутність, і тоді в неї все, ну, виходить по-іншому, або вона забуває про це, і тоді в неї їй важче пізнати досвід саме як духовної сутності. Вона тоді хоче, ну, вона тоді сприймає світ суто як матерію і живиться тільки матерією, і таким чином виходить в неї так. Ну, ми пам'ятаємо. Як у Берліоза чи у кого там? Ну, Берліоза, та, ну, то, ну, можна простіше, є така російська казка про трьох, ці три дівіці під вікном, що Пушкін написав, «Прялі пряжу вечірком», пам'ятаєте, да? І одна каже, що я би там для батюшки царя приготовила пір, тобто вона каже сугубо про їжу, да? Друга каже, я би йому там коврів наробила, там, наплела там і нашила, а третя каже, я б родила йому богатиря. Ну, цар це почув, а цар, якби, ну, тут символ, ну, не тільки Всесвіту, а взагалі Всесвіт все чує. І от той, хто що хоче, той отримує. Ти хочеш бути, він заходить, тоді будеш ти поваріхай, а ти будеш там ткачихай, а ти йди сюди, будеш мені богатиря народжувати. Тобто, хто що хоче, той отримує. І багато от людей зараз, ну, взагалі-то, якби, ну, грають в такі дитячі ігри,
я вже згадував в одній з програм, що колись в Америці, як тільки пішли перші комп'ютерні ігри, то там ну, стрілялки були, і багато дитячих самогубств було. І з'ясувалося, що там діти, коли та гра в них йде не туди, в грі прямо, вони могли там свого персонажа застрелити і якби почати спочатку все. І діти вважали, що це життя, яке в нас, таке саме багато втілень, що він там покінчив з собою і таким чином може розпочати спочатку життя, якщо йому там щось не вдається. Потім цю опцію ну, прибрали з тих розробники ігор, прибрали, от, щоб застрелитись. Тому що якби багато людей ну, підсвідомо до сих пір налаштовані на отаку тему, особливо хто якимись вже знаннями там, ну, засвоїв якісь знання, що він там вірить у реінкарнації, вже все решта, він думає, що він зараз вже це, ну, це життя вже тьфу на нього, закінчу його і поживу потім краще трохи десь в іншому житті, отримую нове там класне тіло, там ще щось. Ну, але, як показує досвід, навіть особистий, що якщо ти не використав всі можливості попереднього життя, то в ну, наступному житті ти будеш народжуватися, як то кажуть, з пониженням. І ти, там є мультик такий російської студії, чорно-білий такий швидкий, в ньому добре це показано, що одна сутність там прочитала 1000 правил, там спригнула, все, там неправильно прожила, вирішила, що треба бути сильною, знову там без черги втілилася, вже міліціонером стала сильною, потім правителем там взагалі, потім знов їх там скинули. І вона знов якби вже втілюється, а тут каже: стоп. Тип, у нас вже, якщо ти не справився там два рази, то третій раз народжуєшся з подіження, типа, і він народився свинею там. На этот раз холодная ярость решила существо устроить мировую бойню и скрежеща зубами, ну пи***ц вам, растолкала всех и снова загрузилась. Но вдруг перед лицом возник экрана, на экране надпись: простите, по итогам предыдущих игр вы набрали минус миллиард очков, поэтому родите с понижением. И так и вышло, да. Тобто, розумієте, до чого я веду? Що у нас оце життя дається, хоч там хтось каже, що воно там ну, дається один раз, не один раз. Життя дається багато разів, але з кожного цього життя треба, як говориться, максимально витягнути всю пользу. Тому що, якщо щось ми не використаємо в цьому житті, значить Всесвіт розуміє, що ця опція нам не потрібна, і він цю опцію виключає з іншого. І от багато таких уже в мене є навіть знайомих, які там багато разів уже втілюються, і якби якось так воно прослідковується, де воно там було. І вони, ну, весь час гірше і гірше, того, що не борються до кінця, не йдуть до кінця. І того варто тут би згадати відомий фільм «Біле сонце пустелі», в якому того Сухова Абдулла цей сказав: тебе як зразу прибити, чи ти хочеш помучитися? А той каже: я би ще помучився. І от він, бачите, там, якщо ви той фільм дивились, то ви знаєте, що він так помучився, що ну, переміг усіх там взагалі-то. І ще слід, додати таку річ, що не всі ті, що показують себе гуру, духовних людей, насправді духовні і насправді в них активовані там певні чакри. Інколи людина, котра навіть не читала жодної духовної книги, жила таке спокійне життя і співчувала людям, вона виходить із найвищих чакр, і це, ну, це було усвідомлено мною, у мене мати виходила, і це було видно, звідки виходить, значить, дух. І тому, значить, ну, справа в тому, що тут як ви живете, як ви ставитесь до світу, як ви ставитесь до людей, до природи, до всього, це визначає. Ось. А от були такі в мене багато. Це приклади, просто власний досвід, і варто ним поділитися, тому що він є. Є такі от там, які себе називали вчителями, то вони от навіть медитацію там просили, коли їх відводити, то вони виходили із певних чакр, і вони далі навіть в медитації і так далі не могли піти далі певного там свого такого, ну, найтакого, ну, звичайного, скажімо так, рівня сприйняття, тобто, ну, такого матеріального, скажімо так, а вони там називали себе гуру і так далі. Тобто тут визначає от не саме от такі, здавалось би, знання там і так далі, які людина ніби знає, багато книг прочитала і вважає себе духовною людиною. Це часто і звичайна бабуся, котра там на ринку торгує, ну, на ринку петрушку продає, видно, що вона високодуховна.
І вона досягла певного дуже високого рівня протягом життя тільки тому, що вона жила так. Вона ставила... Добре робила свою роботу, вирощувала овочі, фрукти і вихователи. Вона навіть, ну, це я так назвала, тому що вона зараз інколи немає за що прожити, тому вона несе той пучок петрушки, от буває таке, але в неї духовний рівень набагато вищий від тих гуру, котрі сидять на Балі і вчать всіх там, як жити на світі, розумієте? Це, ну, тому що то видно домінуючу чакру в тіні людини, вона орієнтує, людина живе завдяки оцій домінуючій чакрі. Вона саме опирається на неї і таким чином вона або сприймає світ так, або по-іншому так. Ну, ясно. Тут якраз у нас назріло таке запитання. От чому після просвітлення, наприклад, Ошо став дуже заможним? У нього там було багато автомобілів, там Саї Баба також проявляв там золоті речі. По Біблії Ісус також проявляв хліб і рибу, вино робив з води і т.д. Такі чудеса. Так, тут зрозуміло, що люди живуть на матеріальному плані і по-іншому вони не сприймають. Якщо ти їм проявиш там, принесеш нове на їхній ментал, що стараються робити духовні, справді духовні люди там. От, тому що світ, він настільки багатопластовий, багатошаровий, і коли людина сприймає світ, вона сприймає відповідною своєю, знову ж таки, чакрою, відповідним сприйняттям. І вона або дивиться на світ через нижні чакри, або дивиться на світ через космос. От. І взагалі через центр всього, якраз через цю центральну вісь. І тут відповідно до цього, значить, вона може робити. Коли людина просвітлюється, ну, поєднується, бо іншого просвітлення нема, поєднується із те, що називається «я і отець одно», ну, тобто поєднується з цим світлом, та, ну, стає, в неї сприйняття стає єдине, тобто вона сприймає все як одне. Ось, тоді, значить, але середовище в неї, відповідне до, ну, вона бачить, що це середовище не сидить, ну, не сприймає верхнім пластом свідомості. Тоді вона, якби, щоб якби доказати свої можливості, чомусь проявляє от саме так. І тут як опирається, на що опирається людина? Тут дуже важливо, тому що людина все-таки знаходиться в тілі після просвітлення. І дуже важко після того, по-перше, знайти себе в житті. Тому що людина не може нічого робити після того. Ну, їй вже, вона не може, ну, в неї, вона повинна якось себе все рівно реалізувати через що. Не цікаво їй ці всі речі, там, п'янки, гулянки. Цікаво, там. Так, от саме нічого не цікаво, так. От, і тому, а людина повинна себе якось проявити, якось, щоб донести до людей, ну, там, певну таку інформацію, яка, ну, насправді, ну, найважливіша. І тому вона чіпляється до якихось речей. Тобто, ну, тут збирають ці сатсанги, хоча не всі, хто збирає сатсанги просвітлені, серед них одиниці з одиниць. Тобто, ну, от. Далі матеріалізує речі, але ми вже згадували колись, навіть є такий Лайтман, ну, він не просвітлений, але він розповідав одну історію, ну, одного із їхніх рабинів, чи, от, що вони сиділи там в колі друзів, і один з них найвищого сану, коли вже закінчилось у них вино, коли вони там сиділи, і сир, зупинив свого учня і каже: «Іди, купи мені там, нам вино за стіл, яке коштує 500 їхніх грошей». Хлопчик, учень ніби хлопець, каже: «Ну та куди там, я ж, ну, в мене ніколи, я ніколи таку купюру не бачу, таких грошей в житті і ніколи не буду, мені здається, бачити, це дуже велика сума для мене». А вчитель йому каже: «Значення немає, чи ти бачив, чи не бачив.
тебе воно в лівій кишені, і ти йди і купи. Мені ту пляшку такого вина, яке ми сьогодні вживаємо. От, і хлопчина пішов, і дійсно в лівому кишені знайшов ті гроші і купив. А чому він знайшов ці гроші? Там їх ніколи не було. А тому що він не уявляв собі, що таке не повірити своєму вчителю, що вчитель може йому брехати. Так і проявлялося це вино за столом на весіллі, коли люди просто не могли, ну і була така віра, Будду запрошували, коли це, коли, ну, їх запрошували, а їх запрошували часто на такі гостини. Тому що це світ людей, вони жили серед людей. Тут це проявлялось тільки тому, що, ну, це було обов'язково, ну, це було без сумніву. От зараз тут появиться риба. І вона з'являлася в будь-якому випадку, тому що матеріалізується все, коли людина не сумнівається в цьому. Коли людина, ну, не то, що не сумніває, вона знає, що це є. О. А внушити людям, що це є зараз, звичайно, що дуже легко. Ми це спостерігаємо часто, коли збирають такі величезні зали, і людям, і там, наприклад, ну, типу Кашпіровського, чи там когось там, сидить людина, яка їм брехала дуже багато років, а і тут він безсумнівно, він вже ніби була владика їхній. І він їм говорить, вони всі вірять, що, значить, ну, тобто віра, вона рухає, звичайно, що переконання внутрішнє, воно дійсно може абсолютно зцілити все, матеріалізувати річ і так далі. І це так відбувається. І тут таким чином і працював Ошо, і Сей Баба, матеріалізуючи там і так далі. От, але справа в тому, що це не важливо. Треба зрозуміти, що важливо те, от матеріалізувати речі – це не основа, тому що матерія, вона є. Її можна спокійно через якийсь період матеріалізувати правильно, коли ти сидиш наверху і бачиш це все. Це буде ефективніше, коли людина хоче, щоб земля стала просто ментально чистіше сприймати світ. Ментальний світ, щоб став чистішим, на планеті Земля. Оце ефективніше, не то, що якби мрія, а це ефективніша дія. Але вона відбувається набагато довше. Але воно ефективніше діє, ніж от зараз матеріалізувати вам там, чи піти по воді, чи так. Тому в кожного свої, якби, плани, чи так, своє бачення світу, своє відставлення до всього. Насправді, часто, чому ми мовчимо, розмовляючи з людиною, не підказуємо йому, що вже зараз сідає, розвивайся, йди медитуй і так далі. В передачах ми це не так, ну, якби, не говоримо, а кажемо, подивіться у Google і там розвивайтеся. Тому що А чому от ставлення? Ставлення ваше – це основа. Ставлення до світу – це основа. А звідти вже, значить, ставлення до абсолютно, воно росте, ваше ставлення рухає вашу свідомість, ваше сприйняття. Ну, ясно. Ну, тут якби ще й говорить людині, що йди розвивайся там і ще щось, ну, не всі прийшли сюди з задачею собі там щось розвинути. Багато людей ходять, наприклад, ну, там якийсь духовний голод, якийсь їх штовхає кудись, але, ну, я як бачив, от я там в духовних школах там кількох був, там, і взагалі зараз ми передачі свої пишемо, да, от знімаємо, і виходить, що наші слухачі і слухачі цих шкіл діляться мінімум на дві категорії завжди. Одна категорія хоче сприйняти знання, вона сідає поближче до вчителя, вона ловить кожне слово, вона якби намагається, ну, зрозуміти все, усвідомити, практикує часто. Інша категорія якби сидить там на задній партії завжди і намагається у вчителі знайти якесь там, ну, якби, ну, як то кажуть,
ну, дефект якийсь, так, що він там щось не то сказав, чи він там їсть сало, наприклад, а каже, що краще його не їсти, чи ще щось. От, і таким чином вони, ну, шукають якусь, ну, виправдання собі, щоб не духовно розвиватися на до рівня хоча б того ж самого вчителя. От, і таким чином, якби вони виловлюють, і це їм виправдовує свою бездіяльність таким чином. Він, бачите, він же ж там трохи збрехав, чи ще щось сказав. Хоча, якби, ну, у нас у світі немає, ну, не правди, не брехні взагалі-то, воно все має знання, просто воно завуальоване, буває брехнею. Те знання, його треба знайти, навіть, ну, я не знаю, в якому будь-якому брехуна може знайти то от знання істини. Але треба відкинути те все, що він там наплів навколо цього. І, ну, в цьому контексті хотілося би перейти, мабуть, вже трохи на більш такі прості запитання, тому що це, ну, глобальні запитання. І от у нас є там такий дописувач один, не хочу його називати тут, наприклад, але він весь час пише багато, ну, коментарів, там, то він про дівчат пише, то він пише про тюрму, то він пише про Бога, то про Будду, то про їжу, то ще щось. І от в нього, на мій погляд, в голові якраз така от каша йде, що він не знає, що він хоче. От, що можна порадити цій людині? Я би цій людині порадив би прочитати, є таке, ну, зовсім це не канонічно, це як белетристика, Євангеліє від Діонісія. Я думаю, що йому це буде співзвучно. Там є слова такі від імені Ісуса Христа, його хтось написав, якби, ну, мабуть, якийсь, ну, достатньо такий розвинений чоловік. І там є такі слова, що, от, що ти, ви щось робіть завжди, ви не стійте на місці, да, не коливайтесь там із сторони в сторону, бо якщо ви навіть будете, ну, отрицати Бога, да, то ти все, ну, воно російською мовою написано, то все одно якби ви до Бога прийдете, бо в яку б сторону ви не йшли по землі, ви вийдете до океану. І тут мається на увазі, що треба завжди щось робити, а не кидатися зі сторони в сторону, брати якусь одну там, один там одне питання і доводити його до кінця. Якщо там ти хочеш там з дівчатами, ну, візьми це питання і доведи до кінця, відклади всі решту, не розпилюйся. Хочеш там їжу чи хочеш там ще щось пізнати, бери і пізнай його до кінця, і ти зрозумієш, це або правда, або неправда, і викреслиш його. А так, ну, оця от шатання іде із сторони в сторону і заважає людині пізнати, і він в такому, він бачить такий ком, як, ну, всього, і не знає, куди їм іти, і стоїть на місці, і таким чином життя проходить, а пізнання не збільшується. От. Нагадую вам підписатися ще раз на наш канал, поставити вподобайку, поширити це відео, можливо, комусь воно допоможе стати на духовний шлях. І у нас є ще одне таке запитання, зараз я його тут знайду. От, запитання про сонце. Питають, чи сонце це, ну, є така думка, що сонце це штучно створена зірка, і всередині вона холодна. І земля це експеримент, щоб перевірити, скільки люди будуть жити і існувати в такій от ситуації. Таке цікаве запитання. Ну, можна і так сприймати сонце. Але насправді, насправді, як земля, як всі світила, як планети, як так, і так далі, це сфера існування і все. Тобто центральне світило нашої сонячної системи – це сфера існування, яка породила завдяки своїй енергетиці всі ці частки. Через неї вийшли ці частки, які організувалися у планети. Це є спочатку для... Ну, звичайно, що получається, що сонце воно на найвищому духовному рівні, якщо брати так, ну, словами говорити, так? До... Сонце мається на увазі в нашій сонячній системі. Так, в нашій сонячній системі. Наша сонячна система через сонце якраз йде з народження всіх планет. І воно закольцовується. Ось, і, ну, це те, якби разом з тим, якщо брати на іншому трошки рівні, ефірному, то це портал. Портал, який виводить, центральний портал, центральна вісь, який виводить до центру галактики. Тому що ми говорили от в минулій передачі, що якраз все фрактальне, все виборів і вхід і вихід. Ми можемо через атом просвітлитись, тут і зараз. Тобто, розумієте, як і є шлях до пізнання через сонце, який, бо це власний досвід, який виводить буквально вихід до центрального сонця нашої галактики, а далі до центрального сонця Всесвіту. Це називаємо ми сонце. Насправді це портал,
Він також дуже, він дуже потужне має світло зсередини, якщо брати, тому що це енергія, яка творить навколо себе все. От ми також, як портал, творимо навколо себе все. У нас є ця центральна вість, духовний канал, внутрішній, самий основний, центральний, який проходить через всі чакри. І ми ним можемо дихати, ми можемо його наповнювати ефірним світлом через сонце. Саме чому от дуже ефективно про це говорив і Дурнувало Мельхіседек, і багато шкіл духовних проводять оці дихання, ну, прийняття через центральна вість, виходить, через сонце наше і через центр нашої планети, для того, щоб ми гармонійно жили в нашому сонячній системі. Це також, ну, робота. От, якщо втілиться наша школа життя і знайдуться ті люди, котрі до кінця все це організуються, люди, котрі хочуть вчитися, перш за все, тому що їх дуже поки що мало, а мало їх, тому що люди сприймають так. Якщо б люди, ну, сприймали, мали внутрішнє бачення і сприймали цілісну картину, то вони б захотіли, більш цілісно, вони б захотіли вчитися і пізнавати в школі центральна вість, ну, пряму інформацію, так би мовити. Ну, зрозуміло. А стосовно землі, що земля – це експеримент, скільки люди виживуть. Ну, я б так не сказав взагалі-то. Так влаштована просто система, що земля наша є теж, ну, школою певною, так, для самих таких самих. Да? Чого? Того, що тут для самих-самих. Самих треба тут стійка, тут потрібно дух, втілюючись на нашу планету, дух хоче дійсно підрости. Тому що тут експеримент серйозний. Так, тут мається на увазі, що тут втілені самі-самі сутності, хоча б, як ми бачимо, що там є якісь у нас і бомжі, і злодії, і вбивці, і все. Але це якби є от самі сутності, що ті всі ангели, архангели і все, що ви там згадуєте, вони нам повинні тільки прислужувати в нашому духовному розвитку тут, а не ми до них звертаємося, що допоможіть там, навчіть там. Ми маємо наказувати взагалі цим сутностям допомагати нам духовно розвиватися. Вони набагато нижчого рівня сутності, того, що вони не мають втілених фізичних тіл, біологічних тіл тут. І якби вони на нас, як на богів, дивляться. А ми, от, дивіться, достільки опустилися все це людство, що до якогось там духа, не знаю якого, там звертаємося. Деяких там собі на плече посадили і ходять з ним весь час, і він їм говорить, що їм робити. Таких багато дуже людей взагалі. Оці всі, наприклад, бабки, які там шепчуть, там, ну, більшість із них, там, мальфари, там, вони всі сидять ось таким от чортиком. Якимсь. Сутності, так. Це, да. Сутностями, так. Це да. Такі сутності є різні. І вони не слухають свої власної середини, так? Ну, а слухають, щоб хтось їм сказав. І оце от, ну, зараз якраз ми переходимо цю епоху знання, коли знання, от, воно є кругом. Просто багато хто собі закрив його і йде, наприклад, там в церкву там, і каже: «Батюшка, я хочу там бізнес організувати, допоможіть мені, батюшка». Там. А батюшка каже: «Ну, ти попробуй, тут тобі це можна». Хоча дивишся на того батюшку, йому там 20 років чи 25, там, да, і до нього якийсь здоровий мужик іде і попросить, щоб той йому там щось благословив. Ну, я дивлюся на це, і в мене просто, ну, як то кажуть, ум за розум загинається. Ну, як таке можна? І в цьому контексті я вже згадував один раз єврейський анекдот, коли хлопчик малий гуляє на вулиці, і мама з вікна кричить: «Там, Мойша, іди додому». А той каже: «Що, я замерз або я устал?» А мама йому каже: «Ти хочеш кушати?» От так от, типа, ви що, не знаєте, що ви хочете? Що вам потрібно? Ви кушати хочете? Чи ви хочете бізнес розвивати? З чого вам питати у того батюшки? Я не знаю, якщо ви вже тут слідкували за тими хоча б християнськими, чи як їх там католичними, то там, ну, сплош і раз якісь сексуальні скандали, при тому, що і в збоченій формі. А ви до них ходите і радитесь. Що вони вам порадять взагалі? Ну, на цій, мабуть, не знаю, позитивні чи не позитивні ноті, я би вже, ну, закінчував цю програму, тому що ми якби висловили основні запитання такі. І хочеться нашим глядачам, ну, побажати щось. Марія, побажай, будь ласка. Дякую взагалі, що виходять ці передачі. Вони важливі. Чому? Тому що дійсно, як сказав Анатолій, у всіх священників також є чакри. І якою чакрою вони сприймають, як колись говорив Анатолій Кондратів, розповідав історію своєї бабусі, тому він так не любить церкву. Ось, якою, скажімо, яким
своїм місцем в тілі енергетичним вони сприймають, так вони і ставляться до світу, а те, а ті маски, які часто одягнуті, то вони це маски, так? Ось, а справжня духовність, вона якби проявляється через ставлення ваше. Через ставлення не обов'язково, тому що ставлення вирівнює ваші дії. І треба розуміти, що є плюс, що є, ну, в житті, в тіленні. Що краще не робити інколи, здавалось би, що треба допомогти, а краще не лізти в ті справи. Ну, от, а інколи краще допомогти, здавалось би, тому, хто дуже, здавалось би, негативний. Отже, тут все від сприйняття. Треба, єдине, що треба, це треба вчитися бути, скажімо, ну, рости духовно. Пізнавати саме от свою внутрішню історію існування. Пізнавати себе. Так, пізнавати себе. І тут все важливо. Це не означає відкидати всіх. Ну, навколо, от я, все. Треба вчитися усіх, тому що школа всюди. Самі кращі вчителі – це наші діти, це однозначно. Діти мається на увазі навіть на вулиці, подивитися, як вони там втішаються, як вони радіють, коли вони бачать метелика, там сонце. Оце безпосередність. Оце художня, творча безпосередність. І це дуже, дуже добре, так? Коли в нас це присутнє. От, і це якраз і допомагає і піднятися духовно. Саме оце безпосереднє ставлення до світу, до будь-кого. Бачити в кожному красу, звичайно, що і, ну, мається на увазі, що людина в принципі досконала істота, якщо вона не надягне на себе цих масок, про які говорить Анатолій, і не посади на себе ті сутності, якщо вона буде чисто звертатися до світу, не боятися світу і дійсно не звертатися до тих сутностей, а вірити в те, що вона все в її в руках все змінити, все зробити, тоді в неї будуть можливості рости до великих можливостей. Ну, тож на цій позитивній ноті ми будемо завершувати цю програму. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, поширюйте це відео. Якщо хтось захоче нам допомогти, то як це зробити, ви знайдете в описі до даного відео. Щасти усім! Дякую, всього найкращого!